Шановні українці, шановні колеги, в мене є приємна новина. Сполучені Штати Америки можуть надати Україні статус головного військово-політичного союзника на період до вступу нашої країни в НАТО. Я абсолютно переконаний, що це матиме надзвичайне значення для припинення російської агресії проти України. А скільки разів наші опоненти нам дорікали, що це нереально і це неможливо. У березні 2017 року за ініціативою нашої команди Верховна Рада ухвалила історичне звернення до Конгресу Сполучених Штатів щодо надання безпекових гарантій, головною ідеєю якого було надання Україні статусу головного союзника поза НАТО та укладення двосторонньої оборонної угоди. Саме такі дії Сполучених Штатів стануть практичною реалізацією безпекових гарантій за Будапештським меморандумом, наданих ядерними державами в обмін на наш безпрецедентний внесок у світове ядерне роззброєння. Однак президент Порошенко і міністр Клімкін не доклали для цього належних зусиль, фокусуючись на Мінських угодах та безплідних переговорах у Яловому нормандському форматі. Добре, що нашу ініціативу підтримали друзі України в американському Конгресі. І тепер у Палаті представників представлено проєкт закону про надання підтримки Україні для захисту її незалежності, суверенітету і територіальної цілісності, що передбачає надання Україні статусу головного союзника Сполучених Штатів поза НАТО на період вступу нашої держави до Північно-Атлантичного альянсу. Такий статус є ефективним інструментом двостороннього стратегічного партнерства Сполучених Штатів зі своїми союзниками у світі. Його надано як державам, що перебувають у стані миру, таким як Австралія, Нова Зеландія чи Японія, так і державам, що перебувають під загрозою воєнних дій, таким як Південна Корея чи Ізраїль. А в цьому році статус головного союзника США отримала Бразилія. Серед практичних переваг – суттєве спрощення процедури передачі України сучасної зброї, зокрема протитанкових, протикорабельних та протиповітряних систем, та посилення обороноздатності нашої держави. Дякуємо нашим друзям, демократам та республіканцям за підтримку та спільну ініціативу в Конгресі. Сподіваємося на невідкладний розгляд законопроекту та позитивне рішення конгресменів. Тепер важливо, щоб президент Зеленський не змарнував цієї історичної можливості, адже після рішення Конгресу статус надається президентом США. На Тереза... 30 секунд. На Терезах доля України і майбутнє кожного українця. Не змарнуємо цей шанс. Дякую.